Вітаю! На часі програма «На межі». У студії працює Вікторія Спринчак. Розпочинаємо. Гра на смерть. У Хмельницькому шестикласника розчавило бетонною плитою. Разом із друзями хлопчик грався у схованки на території закинутого гаражного кооперативу. Цегляна споруда недобудови обвалилася. 12-річний учень 25-ї школи загинув одразу. Ще один хлопчик вже наступного дня звернувся за допомогою лікарів. Його життю, на щастя, нічого не загрожує. Про наслідки звичайних дитячих пустощів – наш сюжет. Ось цей закинутий гаражний кооператив діти використовували як ігровий майданчик. Кажуть, того дня тут грали схованки. Зрештою, невинна дитяча забавка переросла у справжню трагедію. На очах сестри це сталося рідною і одної, і другої. Тобто було два хлопці з сестрами. Усе трапилось у неділю. В підобідній час діти пішли на закинуті гаражі просто погратися. Стіна поїхала, бетонні плити накрили хлопчиків. 12-річний Кирило Чорний загинув на місці події. На момент приїзду працівників поліції дитина вже була мертвою. Травми, які він отримував в результаті падіння плити, були несумісними з життям. Друг Кирила, також шестикласник, також Кирило травмувався, утім, на щастя, не так серйозно. Є травма голови, травма позвоночника, але дитина вже вдома. Слава Богу, з ним все нормально. Загрози ніякої немає. В зв'язку із смертю шестикласника у школі траур. Сиділи всі в сльозах. Діти в шоці, тому що це дійсно таке, знаєте, стресовий стан для всіх. Тому що це трагедія така раптова. Трагедія раптова, але очікувана, принаймні так вважають місцеві. Жителі вулиці Лісова, що поруч із закинутими гаражами, кажуть, серед розвалин завжди людно. Дуже часто, і я часто тут на велосипеді їжджу, і практично 100% діти все время тут є. Люди розповідають, гаражний масив тут ще від царя Гороха. З Союзу, мабуть, що це ж там пускі гаражі там строїли ще за Союзу їх, як завод строїли, так і людям гаражі строїли. Місцеві додають, розвалини посеред житлового сектору збирають різний контингент. Як малечу для ігор, так і підоблікових елементів. Тут небезпечно і завжди людно. Так як в нас заведено, поки на перехрестку людину не вбивають, то світофор не ставлять. Знаєте, це треба було чекати. Знаєте, ружьо висе на стіні, воно раз в рік все одно мусить вистрілити. Хто справді винен у цій трагедії, мають з'ясувати правоохоронці. За даним фактом, наші слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Ця стаття звучить як навмисне вбивство, але з приміткою нещасний випадок. Наразі проводиться розслідування, з'ясовується, кому належала ця земля і загалом, які були обставини цієї події. Кому саме належить гараж, котрий обвалився на хлопчика, наразі з'ясовує і міська влада. В департаменті архітектури пояснюють, тут важко звести кінці з кінцями. На початку 90-х землю виділяв район для стромбмашини. Ділянки на підприємстві віддавали працівникам у приватні руки. Їх брали, продавали, переписували дітям і внукам. Кадастрових номерів на той час не було, а отже на встановлення істини знадобиться час. Так само зачекати доведеться із впорядкуванням напіврозваленої території. Потрібно звертатися буде на Хмельницьку міську раду і виносити це питання на сесію, виділяти достатньо коштів бюджетних для того, щоб це виконувати, тому що ви самі розумієте, що так просто це звідти не демонтувати. Я думаю, що ми це питання будемо вивчати і однозначно визначатися, чи обгороджувати, чи демонтаж проводити. Незалежно від рішення, яке буде прийнято, дитячого життя не повернути. Кирило вже ніколи не підніметься цими сходами, не сяде за цю парту і не напише твір. Збір коштів на лікування Дмитрика Шалудька зупинено. Такою новиною поділилася матір хлопчика Тетяна Шалудько на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаємо, кілька місяців тому дворічному Дмитрику діагностували вкрай рідкісну хворобу – анемія Фанконі. З таким діагнозом він один на всю країну. На лікування вдалося зібрати 380 тисяч євро. Ці кошти необхідні для пересадки кісткового мозку та реабілітації. Нині родина чекає на донора.
$20 000 за закриття кримінальної справи. Саме у стільки оцінив своє сприяння місцевому підприємцю начальник одного з управлінь ДФС області. Податківець на керівній посаді пообіцяв сам закрити очі на порушення бізнесмена, також посприяти, аби поліцейські його не чіпали. Безкоштовно прикривати, звісно, не забажав. Вимагав компенсації за старання. Її, до речі, отримав. Щоправда, з нею, ймовірно, чоловік отримає і строк, і конфіскацію, і звільнення. Адже на гарячому його затримали працівники ДБР. Затримання відбувалося поблизу залізничного вокзалу у місті Хмельницькому. Як відомо, затримали його вже опісля отримання хабара. Кошти були знайдені у його автомобілі. Попередньо це кваліфікація частина 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 5 до 10 років, неможливість обіймати певні посади строком до 3 років з конфіскацією майна. Зараз вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу та оголошення про підозру. Від 3 до 7 років за ґратами світить вимагачеві. Громадянин Вірменії лише рік тому приїхав в Україну з Росії і вже потрапив у руки поліції. Чоловік вирішив підзаробити незаконним шляхом. Він вигадав борг місцевій підприємиці. Спершу це було $5 000. Потім іноземець взагалі поставив жінку на лічильник. Борг ріс, накопичувалися і погрози, тож жінка вирішила звернутись до правоохоронців. До слова, не прогадала, адже у результаті чоловіка затримали на гарячому. Він уже під вартою без права внесення застави. Сума дійшла до $20 000 США, а потім на її телефон почали сипатися смс з погрозами фізичної розправи над нею та її чоловіком. Зловмисника було затримано під час отримання частини грошових коштів в сумі $120 000. На даний час йому вже оголошено підозру за частиною 2 статті 189 Кримінального кодексу України. Судом обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою терміном 60 діб без внесення застави. Родинний наркопідряд. У полонному матір із сином на всю торгували метадоном. Дійшло до того, що у поліцію почали скаржитися місцеві. Мовляв, у містечку суттєво побільшало наркоманів. Копи не проігнорували отриману інформацію і почали її перевіряти. Родину наркоділків знайшли і зловили їх на гарячому. Підозри поки що не оголошували, утім, за словами правоохоронців, це лише питання часу, адже доказів проти підприємців вистачає. Було проведено ряд оперативних закупівель з метою документування злочинної діяльності вказаної групи осіб. В результаті вказаного документування з залученням спеціального підрозділу управління КОРТ вказана група осіб була затримана. В даний момент вирішується питання щодо оголошення їм підозри усім членам злочинної групи за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а також обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Трукамам рік. Саме з лютого 2019-го на території області запрацювали лазерні пристрої вимірювання швидкості. Спершу їх почали використовувати у Волочиському напрямку, згодом у Ярмолинецькому та Летичівському. Останньою ластівкою на сьогодні є саме місто Хмельницький. З вересня 2019-го швидкість вимірюють і тут. То скільки шумахерів упіймали хмельницькі патрульні за рік, дізнавались наші журналісти. Трукамам один рік. Рівно у лютому 2019-го пристрої вимірювання швидкості з'явилися на трасі М-12 Стрий-Знам'янка. Вже у березні їх побачили на трасі Н-03 Житомир-Чернівці, а з вересня на східному під'їзді до міста Хмельницького, а також ось тут, на західній окружній. Не повірите, але за рік дії приладів патрульні поліцейські склали понад 16 тисяч адміністративних матеріалів. Тобто у середньому хмельницькі копи ловили 40-45 порушників у день. Адміністративна відповідальність з накладенням штрафу наступає після порушення швидкісного режиму на 20 кілометрів. У зв'язку з тим, що похиб над руками виставлена ще на 2 кілометри, тому відповідальність для водіїв настає після 73 кілометрів на годину.
Якщо водій перевищує дозволених 50 на годину на 10 чи 15 кілометрів, патрульні також можуть його зупинити. Щоправда, тоді кермувальник відбудеться усним попередженням. Заплатити штраф доведеться, порушуючи на понад 20 кілометрів. Порушення швидкісного режиму на 20 кілометрів на годину, сума штрафу становить 255 гривень. Якщо ж водій порушує швидкісний режим більше, ніж на 50 кілометрів, за це передбачена відповідальність за частиною 3 статті 122, сума штрафу 510 гривень. Останніх, на щастя, не так багато. Більшість водіїв розганяються на понад 20 кілометрів. А ось зафіксувати порушення трука може на відстані у 1200 метрів. У темну пору доби сніг чи дощ, сильний вітер або спеку, прилад не діє. Вдень сонячну, теплу або трішки морозну погоду працює. І що цікавить, більшість водіїв у ручному режимі. Прилад працює не в автоматичному режимі, а в ручному. Тобто лазер наводиться конкретно на одну машину та ведеться до кінця, до моменту зупинки транспортного засобу. Трукам фіксує номерні знаки, тож вже після зупинки конкретний водій може передивитися відеопорушення. За їзду з вітерцем кермувальник повинен заплатити штраф. Втім, це, звісно, не головне. Куди важливіше пам'ятати – дорога помилок не пробачає. Основною причиною дорожньо-транспортних пригод – це саме порушення швидкісного режиму. Треба уважно їздити та відповідати за своє життя, за життя пасажирів та за їх безпеку. А ще варто не забувати, що кожного чекають вдома. Тому у дорозі потрібно бути уважним, берегти себе та найрідніших. Ну а наразі це остання інформація. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе. На все добре.